Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Серед багатьох симптомів, які зустрічаються у дітей при гострих респіраторних вірусних інфекціях, є два симптоми, які найбільше турбують батьків. Це кашель і лихоманка. Про лихоманку є окремий випуск, там все ретельно розібрано, і періодично до неї я повертаюсь і на інших темах. А от про кашель пропоную поговорити сьогодні. Що ж взагалі являє собою кашель з точки зору медицини? Кашель – це безумовний природжений рефлекс, який необхідний нам для того, щоб очищувати і захищати дихальні шляхи. Отже, кашель – це захисний рефлекс, який присутній всім людям від народження і дітям в тому числі. Але через свої особливості побудови дихальних шляхів і регуляції роботи дихальних шляхів у дитини є свої особливості кашлю. Давайте на цьому зупинимось. Перед тим, як розбирати особливості будови дихальних шляхів дитини, давайте розберемо, що таке верхні дихальні шляхи, а що таке нижні. До верхніх дихальних шляхів відносять носоглотку, ротоглотку, гортань і трахею. А до нижніх дихальних шляхів відносять бронхи і безпосередньо легеневу тканину. У дитини досить вузькі і короткі носові ходи, а слизова оболонка носових ходів досить товста і вислана великою кількістю судин. При виникненні запальних процесів, вірусних, бактеріальних або алергічних, із судин виділяється велика кількість густого в'язкого слизу. А оскільки носові ходи короткі і вузькі, цьому слизу нема де дітись. Діти не вміють сякатись, більше свого часу проводять в горизонтальному положенні, якщо ми кажемо про дітей першого року життя, і цьому слизу кудись потрібно діватись. Тому він стікає по задній стінці глотки до голосових зв'язок і до трахеї. Внаслідок цього процесу у дитини дуже часто виникає кашльовий рефлекс. Наступною особливістю будови дихальних шляхів є також більш короткі і вузькі бронхи у дітей. І вони також вислані слизовою оболонкою багатою на судини. Знову ж таки, при будь-яких запаленнях, вірусних, бактеріальних або алергічних, відбувається набряк слизової оболонки і спостерігається скопичення в'язкого густого слизу в вузьких бронхах. Дуже часто зменшується просвіт бронхів і порушується дихання у дитини. Крім цієї особливості бронхів, є ще особливості регуляції просвіту бронхів. І у дітей дуже легко відбувається спазм м'язових клітин в складі бронхів і виникає явище обструкції. Тобто, окрім наявності слизу в'язкого, відбувається ще і скорочення м'язів, і просвіт бронхів значно звужується. Це є передумовою для формування у дітей обструктивних бронхітів. Це явище у дітей набагато частіше зустрічається, ніж у дорослих. Наступною важливою особливістю будови дихальних шляхів у дітей є недосконалість роботи вічастого епітелію бронхів. В бронхах, в трахеї у нас є специфічні епітелії. Це такі клітинки, які мають ворсинки. Поступальні рухи цих ворсинок призводять до того, що секрет із бронхів, із трахеї природнім шляхом виводиться назовні. У дітей ці ворсинки працюють недосконало, а якщо в трахеї і в бронхах знаходиться слиз, харкотиння, то вони взагалі блокуються. І очищення бронхів, трахеї природним шляхом не відбувається. Такою вишенькою на торті всіх цих особливостей будови дихальних шляхів у дитини є низький кашльовий рефлекс. Через особливості побудови нервової системи і оці особливості будови дихальних шляхів дитині набагато складніше відкашляти і прокашлятись, ніж дорослому. Отже, якщо підвести підсумок, ми можемо побачити, що на фоні запальних захворювань дихальних шляхів у дитини створюються умови для накопичення великої кількості слизу, в'язкого, густого, який може стікати по задній стінці глотки і викликати кашель. Крім того, цей слиз може накопичуватися в дихальних шляхах, при цьому дитина не може адекватно його відкашляти. Як же взагалі відбувається сам процес кашлю? Що це за такий рефлекс?
Кашльовий рефлекс виникає не тільки при подразненні рецепторів, що знаходяться в дихальних шляхах, наприклад, в ротоглотці, в носоглотці. Кашльовий рефлекс може виникати при подразненні рецепторів у вусі, при подразненні рецепторів в шлунку, в черевній порожнині. І при подразненні цих рецепторів різними подразниками, це можуть бути механічні, хімічні, слиз, зараз про це ще поговоримо, імпульси надходять в головний мозок. Центр кашлю знаходиться в довгастому мозку, там виробляється сигнал-відповідь, і відповідні сигнали йдуть до м'язів. М'язів дихальних шляхів, черевної порожнини, діафрагми. І у людини, в тому числі і дитини, виникає спочатку глибокий форсований вдих, а потім короткі поступальні видихи. Ось так формується кашльовий рефлекс. Чому про це важливо пам'ятати? Тому що кашель може бути симптомом не лише захворювань дихальних шляхів, а також захворювань шлунково-кишкового тракту, захворювань вуха, захворювань серцево-судинної системи, різних новоутворень в черевній і грудній порожнині. Зараз трошки ретельніше про причини кашлю. Основною причиною кашлю у дітей все ж таки є запальні процеси в дихальних шляхах. Набряк слизової оболонки, утворення секрету під впливом різних чинників, це можуть бути віруси, бактерії, алергени, хімічні якісь подразники. Під впливом всіх цих подразників утворюються запальні зміни в дихальних шляхах, через це подразнюються рецептори, їх найбільше знаходиться в носоглотці, в ротоглотці, також багато цих рецепторів є в трахеї. Знову ж таки, сигнали від них йдуть до головного мозку, і відповіддю є кашльовий рефлекс. Пам'ятаємо, що він є захисним і спрямований саме на очищення і захист дихальних шляхів. Наступною частою причиною кашлю у дітей може бути механічне подразнення дихальних шляхів, наприклад, потрапляння сторонніх тіл до дихальних шляхів. У дітей це досить часта історія. В своїй практиці я часто маю звернення від батьків, коли дитина засовує якусь іграшку в носові ходи або проковтує якісь предмети, і результатом може бути такий інтенсивний кашель, як захисний механізм. Якщо механічний чинник невеликий за розміром і його вчасно не прибрати з дихальних шляхів, наприклад, батьки не знають, що дитина засунула собі в носика якийсь елемент іграшки, то кашель може бути досить тривалим, супроводжуватися нежиттям, і визначити наявність цього стороннього предмету іноді буває досить складно, тому про цю причину кашлю також не слід забувати. Ще однією причиною кашля у дітей, яка набагато рідше зустрічається, ніж у дорослих, це є психогенний кашель. Це кашель, який виникає без наявності запальних змін або взагалі якихось змін в дихальних шляхах. Цей кашель виникає у відповідь на переживання, емоції або тригерні чинники, які виникають у дитини. Наприклад, переживання пов'язані з адаптацією до дитячого садочка, до школи, або якщо дитина переживає якусь стресову ситуацію, вона для батьків навіть може і не бути стресовою, не здаватися стресовою, а дитина сприйняла якусь сварку з друзями, або якийсь момент відбулось приниження дитини, чи можлива подія, яку дитина побачила на вулиці, аварія або навіть смерть тваринки. Все це може призвести до сильних переживань у дитини, збудження в певних відділах, в певних структур головного мозку, і у дитини можуть виникати такі кашльові рухи без запалення в дихальних шляхах. Цей феномен більше характерний для дітей, у дорослих це зустрічається набагато рідше. Як відрізнити цей кашель? Він має свої особливості. По-перше, він в більшості випадків є сухим, нав'язливим, але взагалі не заважає загальному стану дитини. Тобто дитина грається, поводиться як зазвичай, тільки покашляє. І ще важливою особливістю цього кашля є те, що він зникає, коли дитина чимось дуже зосереджена або під час сну. Тобто тоді, коли дитина максимально відволічена від зовнішнього світу. Менш частими причинами кашлю у дітей є захворювання інших органів і систем, але про це також не слід забувати. Наприклад, при рефлюксній хворобі відбувається закидання вмісту шлунку в стравохід. В стравоході також багато рецепторів. Ці рецептори подразнюються кислим шлунковим соком.
Імпульси йдуть до головного мозку і можуть виникати кашльові рухи. Батьки можуть лікувати кашель як хворобу дихальних шляхів, а насправді у дитини проблеми є шлунково-кишковим трактом. Тому це ще один дзвіночок для того, щоб ніколи самостійно не лікувати кашель у дитини. Не так часто, як у дорослих, на щастя, але все-таки у дітей також може зустрічатися кашель при захворюваннях серцево-судинної системи. Це буває при природжених вадах серцево-судинної системи або при вже набутих захворюваннях, коли відбувається застій крові в колах кровообігу і кашель буде носити застійний характер. На щастя, повторюсь, це вкрай нечасто зустрічається у дітей, але також буває. До мене регулярно звертаються батьки з проханням послухати дитину, прослухати легені. Це, в принципі, основний запит батьків. Якщо у дитини є кашель, це те, що лякає батьків, тому що ця фраза «чисто в легенях» чи «не чисто в легенях» для батьків вкрай важлива. І дійсно, при наявності симптому кашлю ні в якому разі не можна починати лікування без того, щоб не прослухати дихальні шляхи дитини. Тому, будь ласка, не потрібно присилати своїм лікарям аудіозаписи кашлю і просити полікувати кашель онлайн. Це якраз той стан, який онлайн не лікується. При наявності будь-якого кашлю лікар проводить аускультацію дихальних шляхів за допомогою свого чарівного пристрою фонендоскопу. Це основний робочий інструмент лікаря, без якого він ніяк не може впоратись. І вже в залежності від того, що лікар чує в дихальних шляхах, буде виставлятися і діагноз, і призначатись лікування. Кілька слів скажу про хрипи. Вони бувають різні, і наявність хрипів в дихальних шляхах – це ще не катастрофа. Не треба лякатися, якщо лікар, вислуховуючи, каже «я чую хрипи». Вони можуть свідчити про різні діагнози, про різні ураження дихальних шляхів. Іноді хрипи можуть бути провідними, тобто лікар може чути хрипи, які виникають в дихальних шляхах через те, що у дитини закладений носик. Хрипи можуть бути розсіяні по всій поверхні легень, це говорить про наявність у дитини бронхіту, або можуть бути локальними. Це найнеприємніший варіант, коли хрипи вислухаються в одному або кількох місцях. Частіше це свідчить про наявність у дитини вже безпосереднього ураження легеневої тканини або, як ми кажемо, пневмонії. Зараз пропоную пройтись по певним відділам дихальних шляхів, розібрати, які симптоми бувають при ураженні цих шляхів, який кашель буде при цьому і який підхід в лікуванні буде в залежності від цього. Але перед цим скажу, що кашель – це той симптом, який батьки ні в якому разі самостійно не мають лікувати. Бо шкода від такого самостійного лікування кашлю може бути набагато більшою, ніж від того, що кашель не лікується. Із усіх запальних процесів в дихальних шляхах найчастіше причиною кашлю у дітей є саме гострі респіраторні вірусні інфекції. На цю тему у нас також є окремий випуск, ви можете його подивитись. Сьогодні я буду зупинятися саме на симптомі кашлю. Левова частина кашлю у дітей виникає при запаленні саме верхніх дихальних шляхів. Який механізм цього кашлю? Ми про нього вже говорили. Через особливості будови верхніх дихальних шляхів у дитини слиз буде збиратися і стікати по задній стінці глотки, оскільки дитина повноцінно не може висякатись. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що навчайте дитину сякатись. Коли дитина почне сякатись, починається якісно новий етап в житті всієї родини і якісно новий етап перебігу вірусних і бактеріальних інфекцій, пов'язаних з нежиттям і кашлем. Доросла людина може спокійно звільнити носові порожнини від зайвого слизу, і подразнення верхніх дихальних шляхів не буде відбуватись. У дитини все зовсім інакше, і густий слиз, який стікає по задній стінці глотки, доходить до голосових зв'язок, подразнює їх, викликає досить сильний кашель, який лякає батьків, але насправді ніякого запалення в нижніх дихальних шляхах і навіть в трахеї і в гортані немає. Процес локалізується в верхніх дихальних шляхах, і виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, що лікувати дитину якимись мікстурами від кашлю при такому кашлі абсолютно недоречно. Крім того, навіть може бути небезпечним, тому що сиропи сприяють утворенню слизу в нижніх дихальних шляхах. Тобто у дитини є нежить,
Батьки дають їй сиропи, які сприяють утворенню слизу в нижніх дихальних шляхах, і дитина буде кашляти вже не тільки від нежиттю, але і від того, що ліки провокують утворення слизу в бронхах і безпосередньо легеневій тканині. Тому ще раз меседж: якщо є кашель, дитину обов'язково треба послухати. Оцей кашель, який виникає від нежиттю, в медицині називається синдром постназального затікання, тобто затікання слизу за носик. І характерною ознакою такого кашля є те, що він буде, як правило, вологим, він посилюється при зміні положення тіла, особливо коли дитина прокидається після сну, нічного або денного, вона прокидається, сідає і починає сильно волого кашляти, тому що скупчений слиз стікає по задній стінці. Протягом дня, коли дитина також має високу активність, дитина також буде кашляти, тому що під час активності слиз буде більш активно виділятися і стікати по дихальним шляхам. Як правило, цей кашель дитині не заважає, вона зберігає активність і, повторюю, що цей кашель буде в більшості випадків вологим. Друга така дуже часта ланка ураження дихальних шляхів, яка спостерігається при гострих респіраторних вірусних інфекціях, це ураження гортані і виникнення так званих ларингітів. Характерною ознакою ларингіального кашлю є досить специфічний відтінок. Це, мабуть, єдиний кашель, який можна впізнати без навіть прослуховування з порогу. Дитина заходить, починає кашляти, і лікар вже розуміє, що, скоріш за все, там іде ураження гортані. Цей кашель батьки називають лаючим, ще його називають металевим, ще його називають надсадним, тому що він дійсно таки досить нав'язливий, але має специфічний тембр. Батьки, якщо хоч раз вже його почули, вони його можуть відрізняти. Крім того, цей кашель буде виникати на фоні засиплості голосу у дитини. Ларингіальний кашель – це вже той кашель, при якому обов'язково потрібне лікування, тому що він заважає загальному стану дитини. Специфічним лікуванням цього кашлю є використання інгаляційних гормонів, які подаються з допомогою інгаляторів, небулайзерних або спейсерів, спеціальних пристроїв. Батьки бояться слова гормон і часто досить обережно відносяться до цих інгаляцій. Оскільки в основі ларингіту є набряк і запалення голосових зв'язок, то потрапити до голосових зв'язок лікарській речовині ніяким чином не можна, окрім як інгаляцією. А гормони мають хороший протизапальний і протинабряковий ефект. Тому використання інгаляційних гормонів при ларингітах, воно є безпечним, тому що діє місцево, в кров цей гормон не всмоктується і побічної дії, які можуть бути від використання гормональних препаратів, при інгаляційному методі немає. Тому можна не боятись і використовувати їх, але знову ж таки це має бути обов'язково за призначенням лікаря. Наступна ланка ураження дихальних шляхів – це трахея. В трахеї знаходиться велика кількість кашльових рецепторів. І якщо запальні зміни відбуваються в трахеї, то цей кашель, мабуть, один із найнеприємніших кашлів, який може бути у дитини. На початку захворювання це сухий, надсадний, нав'язливий кашель, який виникає у дитини буквально кожну хвилинку і дуже сильно заважає загальній активності дитини. Заважає дитині і спати, і приймати їжу, і бути активним. Цей кашель дуже виснажує дитину, і при такому кашлі батьки звертаються в перший день же до лікаря за консультацією. І це правильно, тому що на такий кашель обов'язково треба впливати. Через кілька діб цей кашель стане вологим і може тривати досить довго. Перехід уже у вологий кашель – це є таким сприятливим чинником. Як правило, і лікар, і батьки видихають і розуміють, що процес іде вже на розрішення і на одужання. На початкових стадіях трахеїту лікар може призначити протикашльові засоби. І саме при трахеїтах вони і, в принципі, і призначаються. В більшості випадків, в інших станах вони не призначаються. Ці протикашльові засоби треба призначати вкрай обережно, тому що вони мають в більшості центральний характер впливу. Тобто вони впливають на центр кашлю в головному мозку і просто його блокують. Крім того, вони ще зменшують чутливість рецепторів дихальних шляхів до подразника. Тобто вони блокують виникнення кашльового рефлексу. Чим це небезпечно? Коли кашель переходить в вологу фазу,
блокування кашльового рефлексу є вкрай небезпечним, тому що дитині треба звільняти дихальні шляхи від зайвого слизу. В неї і так низький кашльовий рефлекс, а блокування його може призвести до скопичення слизу і виникнення ускладнень. Тому протикашльові засоби використовуються виключно під контролем лікаря і досить короткий час. Як тільки кашель приходить вологий, ці засоби відміняються. Наступна ланка ураження дихальних шляхів – це бронхи. Як ми вже говорили, у бронхах є свої особливості виникнення запалення, і вони також провокують певні особливості перебігу кашлю у дітей. Виникнення запалення призводить до утворення слизу, і у дітей ми часто бачимо прості бронхіти. Це якраз оті хрипи, які може лікар чути, які не є небезпечними, але які часто лякають батьків. В більшості випадків ми пам'ятаємо, що бронхіт у дітей має вірусну природу і не потребує специфічного лікування. І навіть наявність хрипів у дітей не є причиною призначення агресивного лікування, якщо лікар діагностує саме простий бронхіт. Тут основою є створення для дитини умов для нормального звільнення дихальних шляхів від кашлю. Про це поговоримо трошки пізніше. Інший вид бронхітів, який часто спостерігається у дітей, ми вже про нього також казали, це обструктивний бронхіт. Це звуження просвіту бронхів за рахунок спазму м'язових клітин, це запалення слизової оболонки бронхів і скопичення в них великої кількості слизу. Тут основним напрямком лікування є призначення специфічних інгаляцій, які будуть знімати спазм бронхів, і дитина зможе самостійно звільняти дихальні шляхи від зайвого слизу. Вкрай обережним при цих захворюваннях має бути призначення відхаркувальних засобів, які так активно рекламуються в різних СМІ, в аптеках, скрізь на рекламних бігбордах, їх дуже багато. Якщо призначати ці засоби при обструктивних бронхітах, то в більшості випадках вони можуть нашкодити і призвести до утворення ускладнень. Чому? Тому що якщо бронхи спазмовані, просвіт їх вузький, а мама вирішила полікувати кашель відхаркувальним засобом, то будуть створюватися умови, коли буде багато слизу в дихальних шляхах, а дитина викашляти його не може. Евакуація цього слизу не відбувається через звужені дихальні шляхи. Тому перше, що треба, це зняти спазм, а потім вже за необхідності призначати відхаркувальні засоби, і то вкрай рідко. Знову-таки меседж про те, що кашель ми не лікуємо самостійно. Пневмонія. Цього слова дуже бояться батьки. В принципі, ми, лікарі, також його не любимо. І для батьків принципово важливо, щоб не було запалення легень. Ну, звичайно, це найнеприємніший стан, який може бути при запальних захворюваннях в дихальних шляхах. І хочу зробити такий великий акцент на тому, що пневмонія – це завжди тяжкий стан. Вона завжди протікає з інтоксикацією, з порушенням загального стану дитини. Наприклад, при бронхіті дитина може бути активною, бігати, гратися, мати звичайний апетит, то при пневмонії такого не буде. Навіть якщо температуру дитині знизити, створити оптимальні умови, вона все одно буде себе почувати погано. Буде в'ялою або навпаки сильно капризною, в неї може з'являтися задишка, тобто дитина починає дихати частіше, порушується сон, апетит і звичайна активність дитини. Тому цей загальний стан дуже важливий для оцінки важкості процесу, який протікає в дихальних шляхах. Часто до мене звертаються батьки, які кажуть, от у дитини температурка, послухайте, чи немає пневмонії, тому що у моїх знайомих або у знайомих моїх знайомих була пневмонія без кашлю. На щастя, в своїй практиці ми майже ніколи не бачимо пневмонії без кашлю, тому що запалення легеневої тканини – це завжди ураження великої кількості рецепторів, подразнення цих рецепторів, і це в 99,9% випадків все-таки наявність кашлю. Але бувають різні ситуації, тому, звичайно, прослуховування легень є важливою діагностичною процедурою, навіть якщо у дитини немає кашлю. Лікар все одно буде слухати дитину при будь-якому зверненні до нього.
При наявності пневмонії дуже частим лікувальним моментом є призначення антибактеріальної терапії. Знову ж таки, зараз ми бачимо велику кількість вірусних уражень легень. Це не пневмонія, це пневмоніти. Я кажу про коронавірусну інфекцію. В цих ситуаціях навіть можуть бути хрипи, навіть можуть бути ознаки дійсно ураження легеневої тканини при рентгенологічному дослідженні або інших видах дослідження. Але це не завжди потребує призначення антибіотиків. Тому антибіотики – це засоби, які призначаються виключно лікарем. На щастя, зараз у нас введено правило, що антибіотики будуть відпускатися лише за рецептом. Це велике наше досягнення. Я маю на увазі лікарів. Ми за це багато часу боролися і вимагали цього, тому що безконтрольне призначення антибіотиків дуже часто зустрічається при захворюваннях дихальних шляхів. Батьки бачать кашель, бачать температуру і самостійно призначають антибіотик, щоб нікуди не опустилось і не було запалення. Крім антибіотиків, при пневмонії дійсно можуть призначатися відхаркувальні засоби, але вони можуть бути призначені дітям до 2 років лише за життєвими показаннями. Тобто навіть при наявності пневмонії вони не завжди призначаються, а тільки вкрай зрідка. Дітям до 4 років ці засоби призначаються тільки в тих випадках, коли користь від них доведено буде більшою, ніж шкода. Про психогенний кашель ми вже з вами говорили, я вам розповіла про основні особливості цього кашлю. І лікування цього кашлю іде, звичайно, без призначення будь-яких медикаментів, пов'язаних із дихальними шляхами. Тут іде робота з психологом або неврологом. Кілька слів скажу про ураження інших відділів і систем, які можуть викликати кашель. Я вже казала про рефлюксну хворобу, яка може зустрічатися як у дітей, так і дорослих. І, звичайно, лікуванням кашлю в цій ситуації буде лікування рефлюксної хвороби, призначення певних препаратів. Про це навіть не буду говорити, бо це виключно парафія лікаря і його робота. Кашель при ураженні інших органів і систем – це є діагноз виключення. Звичайно, спочатку обстежуються дихальні шляхи, виключаються всі причини, які можуть викликати кашель з боку дихальних шляхів, а потім вже йде пошук інших причин. Те саме стосується і різних вад розвитку, і уражень серцево-судинної системи. На цьому сьогодні я зупинятись не буду. Підсумовуючи підходи до лікування кашлю, я зупинюсь іще на кількох основних і загальних підходах до всіх видів кашлю, і в тому числі і до підходу ведення запальних захворювань дихальних шляхів в цілому. Я постійно повторюю ці принципи, сподіваюсь, для вас вони вже не нові, і ви їх вже добре знаєте. Перше, основне – це створення оптимальних умов для того, щоб дихальним шляхам було комфортно звільнятись від слизу. Це температура 19-21 градус і вологість 40-50%. В таких умовах дитині легше впоратись із гострими респіраторними вірусними інфекціями, а також бактеріальними інфекціями, які супроводжуються кашлем. Наступний такий загальний чинник – це достатній рівень рідини. Для того, щоб харкотиння було менш в'язким і дитині легше було його відкашляти, або воно легше виділялось назовні, важливо, щоб в організм потрапляла достатня кількість рідини, навіть більше, ніж зазвичай. Наступним чинником є прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання приміщень, де знаходиться дитина, тому що вологе, прохолодне повітря – це зовсім неприємне місце для вірусів і бактерій, які будуть гинути при цьому, а у дитини створюватись умови для того, щоб дихальні шляхи краще звільнялись від слизу. І, звичайно, ні в якому разі не потрібно обмежувати активність дитини. Чим більш активна дитина, тим краще в неї відходить слиз, і тим швидше захворювання має прийти до свого логічного фіналу. Ну і кілька міфів стосовно кашлю, які дуже популярні, які як лікар мені доводиться постійно розвіювати серед батьків. Перший міф – це кашель треба обов'язково лікувати. Коли до мене приходить дитина, основним симптомом у якої є кашель, це часто викликає у мами сумніви. Ну як же не лікувати кашель?
Пам'ятаємо, що якщо кашель викликається ураженням верхніх дихальних шляхів, наприклад, утворенням слизу в носі або запаленням аденоїдної тканини вірусного, бактеріального або алергічного характеру, або подразненням ротоглотки через її запалення, то призначення будь-якого лікування не є доцільним, тому що немає точки прикладання. Тут треба лікувати нежить або лікувати горло, яке, в принципі, особливо нічим у дитини не лікується, окрім теплого пиття, і кашель буде проходити самостійно. Тому пам'ятаємо, що в більшості випадків у дітей кашель лікування не потребує. Наступний дуже популярний міф, але дуже небезпечний, є те, що сиропи на травах або ліки на травах безпечні і їх можна приймати самостійно. Це ж травки, що вони поганого можуть зробити. Насправді лікарські трави мають досить виражений відхаркувальний або протикашльовий ефект. І це не просто травки, це лікарські засоби на основі трав. Тому, якщо мама вважає, що призначення сиропу алтейки або сиропу подорожнику або плюща це зовсім таке несерйозне лікування і ніяким чином не може нашкодити, це хибне бачення ситуації. Всі ці засоби можуть призводити до утворення великої кількості слизу в дихальних шляхах. Пам'ятаємо, цей слиз дитина не може відкашляти, і призначення цих засобів може призвести до ускладнень, розвитку бронхітів, обструктивних бронхітів, пневмоній і інших несприятливих чинників. Тому травки – це також лікарські засоби, відносимося до них так само, як і до інших ліків. Мій улюблений міф – інгалятор – це панацея. В інгалятор в сучасному світі мами заливають все, що тільки можливо, і в більшості випадків це завдає більше шкоди, ніж допомоги. Ми вже з вами говорили, при яких станах можуть використовуватися інгалятори. При запаленні голосових зв'язок, тобто при явищах ларингіту, а також при наявності обструктивного бронхіту, тобто коли відбувається спазм бронхів. При інших ситуаціях використання інгалятору не дієве. Що ні в якому разі не можна заливати в інгалятор, давайте з вами про це поговоримо. По-перше, мінеральні води, боржомі, лужанська або інші мінеральні води часто заливаються в інгалятор, як начебто безпечні, і дитина ними дихає. Пам'ятаємо, що мінеральні води містять певні солі, і деякі солі дуже погано виводяться із дихальних шляхів. Наприклад, кремній. Він взагалі не виводиться і буде осідати в дихальних шляхах. Тому така собі, наче безпечна процедура подихати мінеральною водичкою може призвести до безпосереднього запалення в бронхолегеневій тканині. Не можна ні в якому разі лити в інгалятор антисептики. Чомусь мами вважають, що коли є запальні процеси в дихальних шляхах, треба попрацювати антисептиком. Це так не працює. Вірус в більшості випадків не живе в самих дихальних шляхах. Він викликає ураження дихальних шляхів, а сам знаходиться в крові і там робить свої брудні справи. Тому працювати антисептиком для того, щоб полікувати трахеїт або бронхіт, на жаль, так не працює. Але ось алергічних реакцій дуже легко добитись, якщо використовувати антисептики в інгаляторі. І ні в якому разі ми не заливаємо в інгалятор відвари трав. Це є дуже популярним, але вкрай небезпечним. По-перше, ми не розуміємо, яка концентрація цієї травки знаходиться в цьому розчині. По-друге, дуже часто можуть бути алергічні реакції. По-третє, це нестерильний розчин взагалі, дихати ним не можна. Тому будь-яка самодіяльність з інгалятором не потрібна. Не використовуйте її. І всім відомий міф – це про те, що кашель можуть викликати глисти, тому якщо дитина тривалий час сухо покашлює вранці, більшість батьків приходять з запитом, що, можливо, у дитини глисти, призначити протиглисні препарати. Насправді, іноді треба змінити умови мікроклімату, в яких знаходиться дитина, вмикнути зволожувач або відкрити на провітрювання вночі віконечко, і будь-який кашель сухий зникає. В своїй практиці я жодного разу не бачила легеневої форми аскаридозу, на щастя, коли у дитини буде дійсно кашель через наявність глистів. Але міф стійкий, він існує, тому призначення будь-яких протиглисних препаратів відбувається лише після аналізу калу на яйця цих паразитів і тільки калу, а не крові. Пам'ятаємо про це і історію з паразитами відсуваємо на останнє місце, коли у дитини є кашель.
І кілька слів про нетрадиційні методи лікування кашлю, просто не можу про це не сказати. Натирання дитини барсучим жиром або якимось ефірними маслами, грудної клітини або п'яток чи гомілок, призначення дитині банок, гірчичників, парення ніжок, перцові пластири. Все це має залишитися як історичні моменти, які колись людство використовувало, тому що не мало достатньо знань. В 21 столітті ці методи лікування не мають бути присутні. Вони, по-перше, небезпечні, по-друге, не лікують від слова зовсім, по-третє, можуть призводити до психологічної травми у дитини. Є безпечні методи лікування, ці залишимо в історії.